О пів на восьму вечора. Вікна в обласній державній адміністрації на верхніх поверхах майже всі світяться. Це тому, що одразу після нашого інтерв'ю новий губернатор Дніпропетровщини продовжив свій робочий день. Олександр Бондаренко – наймолодший очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Темна конячка – людина, про яку майже нічого не відомо. Він сьогодні приділив нам 30 хвилин свого часу у щільному графіку. Відповів на найгостріші запитання, які турбують сьогодні громадськість міста та області та пересічних мешканців. Про що говорили, дізнаєтеся просто зараз. В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Відкритий», сайту opentv.media та програмі «Секрети перших». Олександре, власне, ви вже 5-6 днів у статусі голови обласної державної адміністрації. Як почуваєте себе в губернаторському кріслі? Вітаю вас. Почуваю себе дуже активно. Кожен день починається з нарад, знайомства з керівниками департаментів. Близько 8-ї вже я виїжджаю, близько 10-ї вечора чи 11-ї я закінчую свій робочий день. Тому зараз, де активний період аналізу інформації, збіру даних, де у нас є які проекти, програми, що профінансовано, що ні. Ну, тобто дуже шалений час, шалений тиждень, дуже багато зустрічей. Розчарування поки немає? Ні, я знав, куди йду, знав, навіщо, що це буде програма розвитку, що це буде складно, що буде якийсь спротив. Тому з точки зору розчарування – ні. З точки зору якихось моральних труднощів – так, але я знов-таки був готовий до цього. Тому, в принципі, нормально. Я звик до змін. Розумієте, я такий агент змін, чи там менеджер змін. Тому, коли ти робиш зміни, то відразу стикаєшся з якимось спротивом людей, чи систем, чи процесів, і я з тим спротивом працюю постійно. Ну, а взагалі, вам, як успішному бізнесменові, навіщо політика, навіщо похід у владу? Це такий здоровий челендж, здоровий визов до себе, ось професійний визов, тому що, в принципі, ця посада – це великий професійний стрибок. Тут ти керуєш підприємством, в принципі, зрозуміло, є там відділ фінансів, юридичний, продажі, маркетинг, а тут у тебе ціла область, масштаб незрівнянний. І ти не зможеш, якщо ти там не Ілон Маск, добудувати свою компанію там за 5 чи 10 років до такого масштабу, як ціла область, об'єктивно. Тому це дійсно професійний визов, як, в принципі, у всієї команди і Кабінету міністрів, і Офісу президента. Це визов професійний і спрага до змін, якісних змін. Ну, коли ви зрозуміли, що хочете очолити яку-небудь область? І чи одразу зрозуміли, що це буде Дніпропетровська область? Ні, я подавався через програму «Зелів» на декілька посад. Вони були у різних містах. І у Києві, де я на той час проживав, і у Дніпрі. Я знав, що буде така можливість, і вона відкривається щодо, власне, Дніпропетровської області. І тому, коли вже сталося так, що так, це буде Дніпропетровська область, я вже морально був готовий знов-таки. Але я подавався на декілька позицій, ну, економічного напрямку. Не розмірковували вже, коли мова йшла не про Київ, а, власне, про, ну, нерідну область. Ні, не розмірковував. Чому? Ну, по-перше, я до цього жив у Харкові, тут багато друзів і 1,5-2 години їзди, тому я тут часто був. Були гарні дороги. Так, так. Ну, вони певний час були, я пам'ятаю. Ось. Другий момент, що, ну, Дніпро, в принципі, мені близький по духу, це велике промислове місто, жваве, економічно активне. І третє, я тут був часто у відрядженнях. Тут багато дуже компаній, партнерів, тому це мені близько за духом місто. Багато довелося пройти співбесід? Ну, це цілий процес, тому так, багато.
з різними людьми. Ще було там сканування там, резюме, анкет. Тобто це цілий процес. Можна подивитися на там, сайті The Lift. В принципі, зараз ми так, аналогічний процес будемо налаштовувати для голів районних державних адміністрацій. Те ж саме, вони заповнюють, ну, кандидати заповнюють інформацію на сайті The Lift. Потім де скринінг по резюме, по анкетах. Кандидатів, які пройшли перший скринінг, запрошують на співбесіду до апарату державної адміністрації нашої. І потім, після ще одного скринінгу і співбесід до мене, вже потім ми подаємо достойних кандидатів на співбесіду в Офіс Президента. В принципі, це дуже такий прозорий, чіткий процес відбору кваліфікованих керівників. Для вас це перший політичний досвід? До цього не займалися політикою, не були депутатом? Не був депутатом, не був чиновником, не був очільником якогось держоргану, не був. Але хотіли? Але у мене був досвід роботи в парламенті. Я проходив стажування в Верховній Раді по програмі USAID у 2007 році, здається, у комітеті з фінансів та банківської діяльності. Це перший такий досвід був. По-друге, була теж стажування у Рахунковій палаті України. Оскільки я фінансист, то мені це було близько. Також були певні стажування у Вашингтоні для молодих політичних лідерів. Там програма була розвитку, обміну досвідом. Це було там перший етап ще там відразу після університету. А потім я вже пішов працювати до міжнародних компаній, українських, вже такий більш бізнесовий комерційний досвід. І завжди був активним у громадському суспільстві. Тобто я є засновником декількох громадських організацій, асоціації випускників Києво-Могилянської академії, член правління. Тобто мені завжди це було цікаво. Громадські організації займалися яким напрямком? Боролися проти свавілля, проти корупції, якісь екологічні акції? Зараз розкажу. East West Business, де є засновниками, був певний час віце-президентом. Це молодіжна громадська організація, яка займається обміном студентів між Україною, Польщею і іншими східноєвропейськими країнами для підвищення їхньої професійної кваліфікації. Ми робили майстер-класи із бізнесменами, із топ-менеджерами, до речі, з політиками також, щоб підвищити професійний рівень вже студентів, які виходять на випуск. Ось асоціація випускників Києво-Могилянської академії – це така класична нетворкінг-організація, де обмін ідей контактами, якісь благодійні проєкти. Ми робили багато грантів для і студентів, і для викладачів університету. Тобто це такий освітній напрямок. І ще я також в моїй другій альма-матер громадською діяльністю займався. Це Народна українська академія у Харкові. Це теж мій рідний навчальний заклад. Там я теж був у дорадчій раді і в асоціації випускників, теж освітній. Тобто це мої такі провідні. Да. У Вашингтоні, коли навчалися, чи були люди, які зараз, можливо, також в політиці вже? До речі, так, були. І були ще у політиці, є у політиці люди, з якими я разом проходив стажування в парламенті українському по програмі USAID. Тобто ця, можна сказати, да, там, ком'юніті чи тусовка людей, які дотичні певним чином до громадської діяльності чи політики, так і залишилися активними. Просто мене там не було, там 10 років чи 12, да, а вони там були. І зараз хтось працює народним депутатом, хтось там замміністра, хтось у органах юстиції і правопорядку. Тобто так, ця колегія чи ком'юніті людей залишилася, і ми підтримуємо зв'язок. Новообраних депутатів Верховної Ради від партії Зеленського навчали.
суттєво навчали, щоб вони розуміли, як працювати у Верховній Раді? Чи навчають губернаторів? Навчають. Тобто ви пройшли якийсь курс молодого губернатора, так? Ну, я читав дуже багато і готувався теоретично, можна так сказати, практичні навчання саме від «Слуги народу» будуть трошки пізніше, коли сформується вся команда губернаторів, да, голів обласних державних адміністрацій. І це є природньо, це треба робити, і це є дуже великий плюс і перевага нової команди Зеленського, тому що інвестиції в освіту – це взагалі найкращі інвестиції. І тим більше найкращі для публічного сектору. Тобто ми займаємося public policy, да, менеджментом публічного сектору. І тут без освіти ніяк. Тому це найважливіше, я вважаю, що робить нова команда. Це дуже правильно. Хто допомагав прийняти рішення таки стати вам головою адміністрації? Звичайно, це моя дружина, родина і друзі. Я спілкувався, я сперечався. Ніхто не казав, нащо? Ну, завжди йти? Є люди, які будуть казати, нащо. Але якщо ми кажемо про близьких друзів, які розуміють мене як особистість, то всі і підтримали. Родичів, вони сказали, так, це буде складно, так, не буде там чогось легкого, швидких перемог, чи там якогось супротиву, не очікуй цього. Так, це буде, але ти маєш пройти цей челендж. Ви абсолютно нове обличчя, про вас нічого не відомо, і засоби масової інформації просто по крихтах збирають якісь там чутки. Вже пройшли десь про себе щось, те, що не відповідає взагалі дійсності? Так, оскільки в мене популярне ім'я та прізвище, дуже багато співпадінь, то були статті, що начебто я є випускником юридичного якогось факультету, а це не так, я фінансист Києво-Могилянської академії і працював у пенсійному фонді, але це теж не був не я. Тобто, ну, якісь співпадіння були, в принципі, я не бачу в цьому там що такого критичного. Ну, журналістська робота, вона непроста, я розумію, треба знаходити різні джерела. І плюс до того, да, я не був таким активним у публічній площині, це теж нормально. І я розумію журналістів, ну, не треба з цього робити якихось критичних ситуацій. Ну, в принципі, нормально. Для мене це головне, щоб результати дій та активності висвітлювали правильно. А то, що не можуть знайти про мене інформацію, то не є проблема. Буде більше. Не можу не спитати про те, що сьогодні шириться. Це про те, що ваша дружина є громадянкою Росії. Це правда? Так, це правда. Це я сам написав. Я не жодним чином це не скривав. Це я написав. Тобто, якщо б я хотів це скрити, то я б це зробив. А це моя інформація з моєї декларації. Да. Ось, тому журналісти все коректно висвітлили. Ми познайомилися з жінкою у міжнародної компанії Unilever, де ми разом працювали в різних відділах. Тому так сталося, що так, але вона у мене татарка, тобто близька нам по духу, тому що в Україні теж, да, кримська татарська діаспора дуже велика, і не ті, ну, зараз діаспора, але частка населення, да. І мені дуже подобається ця культура, я поважаю людей. І так сталося, що в неї на сьогодення такий статус і таке громадянство. Але це не значить, що ми нічого не робимо в цьому напрямку. Ось, тому що вона живе зі мною тут. І є всі процедури в легальному полі, щоб вона набула нашого громадянства. Ну, тобто це наступні логічні кроки, які ми будемо робити. Не боялася вона їхати до вас в Україну у зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються на Сході? Ні, тому що ми в одному інформаційному полі, в моєму, в нашому, українському, ми постійно обговорюємо суспільні якісь події, явища.
Тобто абсолютно жодних там сперечень не було. Тобто вона на нашій волні, в нашому тренді, тому абсолютних проблем тут не було. І тут у нас єдина позиція наша. От. Ну, взагалі, ви самі сказали, що були дуже неактивні, ну, публічні, да? І якщо подивитися на вашу сторінку у Фейсбуці, то там передостанній допис датується 2014 роком. А потім вже у вересні цього року ви просто змінили фотографію обкладинки. Що ви робили ці 5 років? Чи там щось було, і ви просто видалили ці дописи? Ні, насправді трошки не так. Якщо ви розберетеся в налаштуваннях Фейсбуку, у мене там дуже багато постів і зараз. І друзі, з ким я товаришую, бачать дуже багато постів від мене. Але ті люди, з ким я не є друзями, не бачать просто. Це налаштування таке в Фейсбуці. Тобто я дуже активний в Фейсбуці, і для друзів, які мене знають, я дуже активний. Я постійно там якісь зустрічі ініціюю, чи там в якихось групах пропоную якісь ідеї, але для публіки ні. Тобто хто зі мною не товаришує, не бачить просто. Буде якась публічна сторінка? Так, буде. Буде згодом, звичайно, щоб ви бачили, яку активність ми проводимо. Там я буду трошки про себе розказувати, щоб дійсно не було цього вакууму. Я розумію, що це... Всі хочуть все знати. В нинішній ситуації не дуже коректно з боку голови ОДА перебувати в інформаційному вакуумі. Ми це налаштуємо, дайте там тиждень-два, і все буде Будете вже краще. Будете самі відповідати на запитання, які будуть ставити через Facebook? І так. Ну, просто приклад приведу. Вчора написав, хтось пробився до мого особистого Фейсбуку. Батько дитини, який не дуже задоволений ремонтом школи номер 126 у Дніпрі з французьким нахилом. І ми зранку відразу поїхали з командою, тобто вчора, ну так, я просто вирішив подивитися на власні очі, що ж там таке, знайшли там певні проблеми і зараз, ну, по цій події навіть ми в новинах щось написали, що буде пришвидшені темпи реконструкції стадіону, тому що дітям просто ніде зараз бігати, нема нормального покриття, на волейбольній площадці теж там бетон, ну як можна грати, ось, а вже почався навчальний сезон. І те ж саме всередині школи, там певні кабінети ще не відремонтовані. Ну, я хотів на власні очі подивитися, як це відбувається. І це був сигнал батька, який просто мені написав. Ну, я розумію, що це не буде так постійно, тому що якщо це буде 500 запитів на день, ну, фізично, так. Але, от, наприклад, наступного тижня у нас буде 4 сесії по спілкуванню з населенням, з людьми. 2 тут, у цьому приміщенні, ну, може, трохи більше візьмемо, тому що людей буде багато. І 2 прийоми на виїзді, тобто це буде Павлоград у середу і у п'ятницю Царичанка. Ми будемо зустрічатися з людьми, слухати, які є проблеми, фіксувати. Відразу з колегами, заступниками, керівниками департаментів робити якийсь певний екшн-план, да, чи там план заходів по вирішенню проблеми. Тобто це буде відкрите спілкування, комунікація з адміністрацією, наскільки це можливо ось в рамках цього формату спілкування. Ви наймолодший голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Як відчуваєте себе в цьому статусі? Тому що Дніпропетровщина дуже непростий регіон. І як ви самі сказали, тут, ну, це промисловий регіон, а це значить, що тут дуже багато промислових груп і груп впливу. Як плануєте балансувати? Як плануєте домовлятися? Так, це дійсно дуже великий, цікавий і непростий регіон. Це правда. Не дивлячись на мій вік, я розумію, що так, треба балансувати, але з іншого боку, а між чим мені балансувати? У мене є чіткі завдання від президента, від країни. Це аеропорт, це дороги, інфраструктурні проекти, зниження екології. Я постійно про це всім кажу. Дуже чіткі і прозорі завдання. І є завдання загальне навести лад і оптимізувати максимально всі процеси, да, і використовувати гроші
платників податків ефективно за призначенням. Ось я як платник податків, звичайна людина, хочу, щоб мої податки були використані ефективно. От я для цього тут, в принципі, і прийшов. Тому, якщо це на користь людям, населенню, районам, ОТГ, то, в принципі, я не маю тут балансувати між чимось, тому що я йду назустріч інтересам і благу людей. В цьому, в принципі, я думаю, всі за мене мають бути. І всі групи також. Скажу дуже непопулярне слово «попередники». Ваші попередники також говорили про те, що будуть інфраструктурні об'єкти, будуть дороги. Про аеропорт, правда, вони нічого майже не казали. А сьогодні вже шириться інформація про те, що було зловживання бюджетними грошима. Ви вивчали, за ким ви будете приймати тут справи? І що можете сказати про це? Про особисті речі ні, не вивчав. Я вивчаю в якому стані проекти, да, і програми, які ми прийняли. Це дуже велика кількість проєктів, да, і більше 300 об'єктів соціальної інфраструктури, дуже багато часток доріг, які зараз в реконструкції, чи там були у планах реконструкції, ми ще в процесі. Тобто, я думаю, ще там тиждень-два потрібно на глибокий аудит, а суперглибокий аудит ще там ще два тижні. Ну, тому що дуже великий пласт інформації. В цьому є, власне, і така визов, тому що немає єдиної системи, і це одна, я так розумію, з теж таких пріоритетних завдань. Немає системи, де ти можеш зайти, як у бізнесі, подивитися на красивому дешборд-звіті, які у тебе проєкти, які там P&L, чи які витрати, який факт виконання програми. Немає. Тобто ми збираємо все це по відділах, по управліннях, по крупицях, потім зводимо, співставляємо з тими цифрами, які є там в іншому відділі, воно не сходиться. Ну, тобто, дуже складний процес. І це завдання нам привести до ладу взагалі систему і дані, щоб ми могли перед платниками податків чітко сказати, от стільки ми потратили на те-то, ось акт виконаних робіт. І це вони ідеально, щоб могли подивитися самі в якомусь публічному звіті. Я думаю, за певний час ми маємо це зробити. Наразі мешканцям Дніпра дуже важко дістатися, ну, наприклад, до столиці, бо немає доріг, немає, аеропорту немає. Ну, потяги – це така остання надія. Як ви бачите все-таки вихід з цієї кризової ситуації? І будуть і дороги, і аеропорт? Чи не буде ні того, ні іншого? Ну, з точки зору завдач і завдань, має бути і аеропорт, і дорога на Київ. Це через Решетилівку. Да? І вона ж будується, насправді, там певна кількість кілометрів вже була пройдена, але залишився великий шмат, ну, ділянка, яку не добудовано. І це якраз буде нашим завданням отримати гроші в 2020 році на добудову цієї ділянки. Тому що ділянка між Києвом та от Полтавою вже майже добудована. Да? Я часто їздив між Києвом і Харковом машиною, і там вже майже все дороблено. Я сподіваюся, в цьому році вже буде там на 95% готово. А ось коли їдеш на південь з Решетилівки до Дніпра, ось починаються проблеми. Тому це завдача. Ну, зараз ми проведемо повну інвентаризацію, скільки кілометрів саме не вистачає гарного покриття між Решетилівкою та Дніпром, щоб швидко дібратися машини. А аеропорт – це окрема історія, тому що це, ну, будування, ну, по-перше, немає свіжого проєкту. Треба свіжий, ну, актуальний проєкт розробити аеропорту, тому що там було декілька варіантів. Чи то нова смуга, чи реконструкція старої, чи взагалі там кудись переносити. Тобто треба проєкт зробити, зараз ми вже розуміємо, який він буде. Друге, треба почати будувати, і це не один рік будування, тому що з нуля буде новий термінал побудований. У Дніпрі. Чи не можна сказати, що у Дніпрі? Ну, наразі актуальна версія, що це саме у Дніпрі, на ділянці, де зараз є старий аеропорт. Тобто, ну, це дуже дорого і дуже довго. Ну, дуже, я вам
трошки пізніше скажу більш точну інформацію, да, скільки це коштів буде і терміни, коли ми з будівельниками, з проєктантами, з проєктною командою вже чітко зможемо окреслити. Розумієте, це перший тиждень. Ну, що я вам буду зараз щось обіцяти. Але я думаю, да, за місяць-два ми вже будемо розуміти чітко по термінах, по бюджету, хто це буде, треба ще конкурс провести на проєктування. Ну, є певна процедура, і вона тут, у сфері державних фінансів, навіть трошки складніше, ніж у комерційних, тому що ну, більше вимог і більше довша процедура сама по собі. Обласний центр Дніпропетровщини, місто Дніпро, його наразі очолює Борис Філатов. Я не буду переказувати, я думаю, ви самі знаєте всю ці історії із ремонтом нового мосту і інші справи, які сьогодні так само є і у правоохоронних органів. Чи плануєте взагалі вести з ним діалог? Зустрічатися? Чи є вже це у планах? Налагоджувати співпрацю? Ми, до речі, зустрічалися вчора вже з паном Філатовим. Проговорили завдання президента щодо мосту. Там певні є моменти, які ще треба доробити. Тому, в принципі, я ж кажу, у нас є чітка позиція. Це прозорий діалог, робочі стосунки, професійні, суто професійні. Якщо треба буде йти там, до міськради і про щось домовлятися, я піду, не бачу проблем. Але наразі у нас, в принципі, все спокійно, нейтрально, професійно. Знов-таки, тільки початок, подивимось, як далі буде. Але я налаштований позитивно, професійно, з точки зору експертної. У нас є певні питання по взаємодія з міською радою по проєктам, які ми спільно фінансуємо, і обласний бюджет, і міський, будемо співпрацювати, так. Ну і наостанок хочу запитати, чи будете ви дружнім губернатором до засобів масової інформації? Як часто плануєте зустрічатися з журналістами і відповідати на їхні питання? Я намагатимуся бути дружнім, це так. Я знаю, що у нас є рада, журналістська рада, при адміністрації, наскільки мені розказали. Не знаю. Ну, майже 20 років журналіст, може, таку раду не чула. Якщо не було, значить буде. Ага. Ось, ми будемо робити прес-конференції, я думаю, раз на квартал, щоб знайомити прям по широкому колу питання. А так, в принципі, з виходом нової команди моєї вже наладимо, налагоджуємо дуже плідний і активний взаємозв'язок. Будете мати доступ і до прийомної, до прес-секретаря, до заступників, до мене. Я думаю, проблем не виникне. Ось тому, ви бачите, ми з вами спокійно спілкуємося, я відкрита людина. Будемо обговорювати, які питання. Головне прохання до журналістського кола, до професіоналів, щоб ми говорили про речі професійні, про проекти, про економіку, це головне. Щоб нас не відволікали якісь речі поза роботою, тому що я налаштований професійно працювати. Якщо буде якась інформація, яка допоможе мені зорієнтуватися краще, я буду дуже вдячний, якщо журналісти підкажуть. Ось тому що зараз будь-яка інформація дуже важлива для мене щодо аналізу ситуації в області. Останнє запитання: хто буде вашою командою? Чи це будуть власне спеціалісти-менеджери Дніпропетровщини, чи хто? Тут будуть і представники Дніпропетровщини, звичайно. Я бачу, що є люди, якими ми працюємо на нарадах, які дуже професійні і експерти у своїх, на своїх ділянках роботи. Тут також з'являться і представники і Києва, і Харкова, люди, з якими я працював. Але якщо вони пройдуть конкурс, тому що ми всіх запускаємо через конкурсну програму, ось. Тому, я думаю, це буде певний мікс людей Дніпра з державного сектору, з бізнесу, тому що ми не робимо якихось обмежень, що суто держслужбовці мають працювати. Головне, щоб люди були кваліфіковані, порядні, чесні, працювали на результат і були ефективні і віддані цій області і мешканцям. Це головне. Я набиратиму таких людей. Ось, звичайно, що
ті люди, які живуть у Дніпрі, у пріоритеті, тому що вони краще знають ситуацію. Ну, а далі будемо дивитися, кого знайдемо. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час і поспілкувалися, відповіли на наші запитання. До зустрічі. Сподіваюсь, дякую. Це буде часто. Дякую.